допуститися тепер, бо так годиться нам випинити всю правду. Написано, не хліб мусив вимучити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Ще написано, не спокушу Господа Бога свого. Відійти сатано, бо ж написано, Господи, вій Богові своєму кланяйся і служи одному йому. Покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне. Йдіть за мною, я зроблю вас словцям людей. Блажені Боги Духом, бо їхнє Царство Небесне, блажені засмучені, бо вони будуть тішені, блажені лагідні, бо спадкують вони. Блажені голодні, де справжній правдою вони будуть нагодовані, блажені милостиві, бо милуванням не будуть, блажені чиїх серцем вони будуть бачити Бога, блажені миротворці, вони синам Божими стануть. Блажені вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ви, як ганьби догнати вас будуть, і будуть блудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться нагорода, бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророки, що були перед вами. Висіль землі, висіль з вітрі, то чим насолити її? Не вертайся вона вже ні на що, хіба що на двір була висипана та потоплена людьми. Весь вітер світу не може скувати це місто, що стоїть на Верховній гори, не запалює світильника, щоб поставити його під посудину. Але на свічник і світло всім, що добре. Так нехай ваше світло світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та поставляли оця пошовщого небі. Я руйнувати закон, що пророк прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Правді кажу вам, поки небо земля не минеться, ані йота одна, ані жоден значок і закон не минеться, аж поки не збудеться все. Бо порушують одну з найменш цих заповідей, та людей так навчить. Ви буде не менше в Царстві Небеснім. А хто виконає та навчить, стане великим в Царстві Небеснім. Кажу би вам, коли праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що було стародавнім наказане? Не вбивай, а хто б'є, піддай він судові. Я вам кажу, що кожен, хто гнівається на братство, піддає вже судові. Тепер на братство рака, піддає верховному судові. Кожен дурний, піддає гаєнню гнилу. Тому, коли принесеш ти до жертівника дара свого, коли гадаєш, що брат щось має на тебе, залишив до дара свого перед жертівником і піди примирись перше з братом своїм. Тоді повертайся і принеси свого дара. Мирись зі своїм супротивником швидко, поки з ним дорозі йшли. Бо тепер супротивник судді не віддав. Я ж прислужника від тебе. Щоб тебе дивизнися, не вкинули. Правді кажу і тобі, не вийдеш звідти, поки не внеси тобі останнього шеляга. Почули, що було страданням наказане. Нічого не перелюбу. Я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з пожадливістю, той уже очинив з нею перелюб у серці своїм. Ви право око тебе спушає тебе, його вибори кинуть в себе. Краще тобі, щоб загинув один з своїх членів, аніж до Яна Сетіл тобі було кинене. Як правиця твоя спрошає тебе, відійди ти її кинь у себе. Краще тобі, щоб загинув один з своїх членів, аніж до Яна Сетіл тобі було кинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, не кидай сіли стару додову. Я вам кажу, що кожен допускає дружину свою, крім провини розпусти. Той доводить її до перелюбу. А хто з відпущеним обереться, той чинить перелюб. Чого ще було страданням наказане? Накланіться неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не хрестися за всім, ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо відніжок для ніхи оце, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш вчинити білою чи чорною. Ваш слухай буде так, ні, а ще пише на це. То тебе лукаво. Чого сказано око за око і зуб за зуба, а я вам кажу не противити злому. Вдарить хто правочку твою, саме ми другу. Хто хоче тебе звати за брат сорочку твою, віддай плаща йому. А хто силувати тебе буде відбути подорожнє на милю одну, піди з ним на відві. Хто просто то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Чого сказано люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, прийдіть до тих, хто ненавидить вас, і моліться тих, хто вас переслідує, щоб бути синами Отця вашого, що небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, таку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митики роблять? Коли вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливо робите? Чи погане не чиня отак? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Старіться виставляти свою милостиню перед людьми, що бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сорми перед себе, як то роблять у тілці міри, писанок та вулицях, що ви бачили люди. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою.
А ти, коли чиниш милостиню, ну, знати, моя ліва рука твоя щоро відправиться твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а отець, що бачиш таємне, віддасть тобі явно. А як молитися, то не будь як хілці міри, що люблять ставати і молитися синого, хто на прихрестю, бачили люди. Правді кажу, вам не мають уже на урод свою. Ти коли молишся, ходи до сокомірщини, зачини свої двері, помолися оцею своєму, що в тайні, а отець, що бачиш таємне, віддасть тобі явно. А як молитися, наприклад, це зайвики погані. Подумають, ні, вони будуть висловлення своє велимовство. Тож не уподобляйте їм. Ми знаємо, отець ваш небесний, чого потребуєте, ще раніше це ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, що живеш на небесах, нехай світиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, навіть на небі. І наш день, день абсолютно. Прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у пробування, але визволи нас від лукавого, бо твоє царство і сила, слава навіки, амінь. Бо як нього просто прожих їхні, то просить і вам, ваш небесний отець. Коли ви не будете людям прощати, то отець ваш небесний просить вам прожих ваших. А як постите, не будете сумні, як у тілці міри. Вони позміняють обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. І ти коли постиш, намости свою голову, лице своє мишу, ти просто свого не виявив людям, а в це своєму, що в тайні. А отець, що бачите, таємний, віддасть тобі явно. Не складайте скарбів собі на землі, знищить їх міль та іржа, де злодії підкопиться та викрадають. Ви собі скарби на небі, де ні жах не нищі, де злодії до них не підкопиться та не крадуть, бо не скажуть він нам оте серце твоє. Око, то світильне тіло, тож око твоє буде здорове, то це тіло твоє буде світле. Коли б то око лихе було, то це тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що тобі є темрява, то каже, що то велика та темрява. Ніхто от вам потім служити не може. У одного зненавидить, а друге буде любити. А ви триматися одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Я ж сам кажу, не живіться про час, ви кажете, що ми не поїсти, що ми прийти, ні при тілу своє, що ми задягнемось. Тож найбільше від їх життя відводять тіло, обуляння так і небесне, що насіть, не жнуть, не збирають у клуні, та про тебе ж небесний отець їх годує, чи ж ви не багато вартніші за них? Хто ж з вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодоліктя одного? І про одяг чого ви хочете? Збуляйте та полюбі лек, зростають вони, не присвіті прийдуть, не говорю вам, що сам Соломон, у всій славі своїй не вдявся отак, як одна з них. Ой Бог, поліву траву, що сьогодні ось є, а завтра печки вдається, Бог так зодягає, стільки ж хай, що зодягне він вас, маловірні. Чи ж там кажу, не живіться про час, ви кажете, що ми не місце, що не питані, причили свої, що ми задягнемось. Про всього то погане шукають, а знаєте, ваш небесний, що всього того ви потребуєте. Шукає не перше царство Божої правдою, все цим додасться. Тож не живіться, бо завтрашній день сам про себе турбується, досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, що і вас не судили, бо ж яким словом судити буде, таким же судять і вас, якою мірою будете міри, такою відмірять і вам. І чого в оці брата свого ти заскоку бачиш, колодиш у власному оці не чуєш? Як скажеш до брата свого, дай я вийму заску з ока твого, коли він колоду в власному оці. Лицеміре, вийми перше колоду з власного ока, потім бачиш, коли він заскоку з ока брата твого. Не кидайте, святого пса, не розпадайте перед своїх пересвадьми, щоб вони не розтоптали їх ногами своїми, обернувшись, не розшматували вас. Простіть, і буде вам дано. Шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам. Бо кожен, хто просить одержа, хто шукає знаходить, хто стукає, відчинять йому. Чи що серед вас є людина, що подасть своїми синами каменя, коли хліба проситиме він, або коли гриби проситиме, то подасть йому гадину. Тож як ви, Боже зрі, бо треба добрі дари своїм дітям давати. Скільки ж більше отець ваш небесний дасть добра тим, то проситиме в нього. То чого тільки бажаєте, що вчинили вам люди, те саме чинять їм ви по всьому закону пророки. Ви хочете з ними рідьми? У просторі ворота, шоку дорожче, веде до погибелі, і нею багато ходять, поясніть ворота, скаже дорожче, веде життя, і мало таких, що знаходять її. Старіться ваших пророків, що приходять до вас, удежі увечі, а всередині хижі вовки по їхніх плодах, обізнайте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирають овік з бодяків, так от кожне дерево добре родить добрі, а дерево зле родить лихі. Не може дерево добре родити плоди лихого, ні дерево зле плодів добре ходити. І усяке ж дерево, що добре плоди родить, зрубиться та гонь кидається. Тож бо по їхніх плодах, обізнайте їх. Не кожен, хто каже на мене Господи, Господи, війде в царство небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі, багато прийде до мене, то не скаже Господи, Господи. Хіба не мав тим ми прокували, хіба не мав тим демонів ми виганяли, хіба не мав тим чуда велике творили. І мало що тоді, я ніколи не знав вас, вигідь в мене всі, хто чинить беззаконня. Тож потім чоловік, що слухається, як мені слів та виконує їх, потім чоловік розумно, що свій дім збудував на камені. Ялина злива, родиться річки, і буря взялася, і на діву накинулася, він не впав, на камені був заснований. То чоловік, що слухається, як мені слів, але їх не виконує, їм чоловіка не бачно, що свій дім збудував на піску. У нас злива, листя річки, боря знялася, на діму тихнулася, і випала велика була та руїна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму. Він поводить мене в зелених луговицьках, водить мене до води тихої, відкривляє душу мою, веде мене стежки праведності раді імені свого. Коли піду навіть долиною смертної тіні, не забудь злабити зі мною. Твій жезл, твій посох, вони заспокоїть мене. Ти приготовив для мене трапезу при виді моїх ворогів. Намасти оливою голову мою. Чаша моя то надмір пиття. Так милість благость буде супроводжувати мене во всі дні мого життя. Я прибуду в домі Господньому побік.
Любить нас Господь безмірно так, любить він завжди ласкаво і вірно так, любить він. Бог вилічує всі болі, хто покірний його волі, утішає своїм слові так, любить він. Бог вилічує всі болі, хто покірний його волі, утішає в своїм слові так, любить він. На Христі був Ісус страждані, так нас Бог полюбив. Бог дав вірним оправдання, так нас Бог полюбив. Бог величує всі болі, хто покірний його болі, утішає в своїм слові, так любить він. Бог величує всі болі, хто покірний його болі, утішає в своїм слові, так любить він. Малих Бог любить пташечок, їм їжу подає. Коли Бог любить пташечки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Пташок маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Коли Бог любить діточок, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Дітей маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить лілії в полях, де річенька тече. Коли Бог любить квіточки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Лілії маленькі, де річенька тече в полях, любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленьких пташок, їм їжу подає. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Пташок маленьких любить Бог, дітей маленьких любить Бог. І лілії, де річенька тече в полях, любить Бог, він любить і мене. Отче небесний, скарбе ласноких, мене свою дитину ти освітив. Прийшов, селився в серці моєму. На українській, англійській, російській, польській, білоруській мові. Шість речень перед нагорну проповідь і більше мовну частину, менше цього, не повна нам. Повна нагорна проповідь, шість речень. І інше слово, на інших мовах. Влаку словив мене, щастя мені дав. Гляньте, браття, вгору, синій небо звіт, на шляхи небесні, на небесний твір. Сонце, місце, зорі, хто їх засвітив, ту красу всесильний Бог наш сотворив. Ту красу всесильний Бог наш сотворив. Хто ролів соколів з крилами зростив, все це, браття, Бог дав, він це сотворив. Хто в ліси й левади звір нагніздив, все це, браття, Бог дав, він це сотворив. Хто спрагу науки серце нам вселив, все це, браття, Бог дав, він це сотворив. Хто більше дбає, ніж за горобців, що на базарі продаються, за дітей своїх. Хто визнає мене прадцем небесним, то я визнаю. Хто визнає прадцем, то я визнаю прадцем моїм небесним. Хто відсирається мене прадцем, то я відсираюся прадцем моїм небесним. Хто ще більше дбає про дітей своїх. Мається про Ісуса Христа. Добром наділяє Господь наш усіх. Учень не більше за вчителя, раб на пана свого. Доволі для учня, коли буде він як вчитель його, раб і господар його. Бо коли Вельзеволом назвали господаря дому, скільки ж більше назвуть так домашніх його, а налякайці їх. Вони мають що таємно, що не відкриється, ні заховано, що не стало би явним. Те, що говорю вам, темноті говорите при світлі, що ж на вухо ви чуєте, провіте на криші дома.
Не бійся тих, хто тіло вбиває, душі бити не може. Але бійся більше того, хто може душу і тіло вам в гаєні занапастити. Чи ж не два гробці заріж продаються на базарі. Але не один із них не впаде на землю без волі отця вашого, вам все волосся на голові пораховане. Тому не лякайтеся їх, ви багато вартіші за багатьох гробців. Тому кожного, хто визнає мене перед людьми, то я визнаю перед це моїм небесним. Хто відсурається мене перед людьми, то я відсураюсь перед це моїм небесним. Не думайте, що я мир прийшов на землю послати, не мир прийшов послати, але меча. Що ви взяли чоловіка з батьком його, дочку з матір'ю, її невістку з покрохою і вороги чоловікові домашні його? Тобі ж як мене полюбить батька та матір, то не стойни мене. Тобі ж як мене полюбить дочку і сина, то не стойни мене. Неберество Христа не йде всі за мною, то не стойни мене. Хто душу свою зберігає, то погубить, і хто раді мене погубить, душу свою то й знайде. Хто приймає вас, то й приймає мене. Хто приймає мене, то приймає пославшого мене. Хто приймає пророка, як пророка, то чисне народу пророчу. Хто приймає правника, правника, то чисне народу правничу. Як учня напоїть одного з найменших цих, бо так кухлемо. Десь холодною правді, кажу вам, то не згубить своєї нагороди. Господом, браті, сестри, матері і друзі. Дана мені всяка влада на ім'я на землі, то що тільки чисті народу Христа, хім'я, Отця, Сина, Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що вам заповів, ото з вами завжди ж навіть у закінчення віку. Кожне твориво навчить. Нехай буде Отцю, чого звеш мене добрим? Ніхто не добрий, крім Бога самого. Господня любов нас від смерті спасла. Алілуя, честь і слава. Алілуя вовік, алілуя, честь і слава, Бог з нами, амінь. Бій Христа, всі змії, скорпіони, все сила, ворожа, демони, біси, і безодні, сліпі, хай бачать, які чують, німі, як говорять. Прокажені, очищайтесь, хвороба рак, інші хвороби йдіть геть, сокира позичена, хай спливає, інші позички озвільняються людям від карлон чи моргач за дом. І Богом звичайно добра новина, Богом звичайно добра новина, і мертві воскрешайте. Вже ніхто не соблазниться про нього. Також хай внутрішні зовнішні частини тіла появляється, де потрібно, волосся хай виявляється, зуби. Вже ніхто не соблазниться про нього. Хай щедро розходиться серед кожного народу племені язик кінці землі. Дві лепти бідні, то ви пам'ятаєте? Вона те, що вона про життя мала, а вони відлишка давали. Дороги Йосипа, ці народи всі колені, мріяди, фрамені, манасідність тисячі. Також сім ріг Ахця і очей можна згадати, то, що роги Йосипа. З ним покликані вірні. З ним. Заповіді Божі Ісусова віра. Я знаю тим, хто мене не шукав. Прийдіть погане з його народом. І не смерть своїм ворогам попросив Соломон. Був зазначений Богом про це, що даною буде мудрість, слава і багатство. А от правильно зробив, що не попросив, значить, а от це попросив, значить, судити народ, як пісок набере у моря. Чому сказав, люби свого ближнього нас ворога, кажу, любіть ворогів свої, благословити тих, хто вас проклинає, зберіть ворогів тих, навіть вас моліться тих, хто вас присіли, щоб будеться нам оця пошучена. Ім, що наказує сходити сонцю своєму нас, зими недобрим, дощ послає неправних, неправних. Коли ви любите, хто вас любить, яку нагороду ви маєте, як вона сама. Ми таке роблять, коли вітаєте кобрятів своїх, що ж особливо роблять? Чи панчині отак, чи будьте скональні, що налитись ваш небесний? Ворог твій холод на кормі і справді напоїв. Робиш так, ти згортаєш гаряче вугілля на голову. Не будь переможний злом, зло перемагай добром. Все це з писання взято, слова із Христа, слова з писання. Царіця Савська стане суд всім родом суддів, вона шла до кінці землі послухати Соломону мудрість, тут більше, ніж Соломон. З Господом. Бог є любов. Тим, що п'ють кров'ю, їдять його тіло. Браття, сестри, друзям, слухачам. Алілуя! Алілуя, амінь, амінь.